Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Правова революція». І з вами я, її ведучий Сергій Різник. Сьогодні будемо говорити про сім'ю, про правові основи її функціонування. Не таємниця, що сім'я, яка заснована на взаємній повазі, на любові, на вільній згоді, є доброю підпорою для кожного суспільства. Як, власне, і навпаки. Тож жодна держава не може дозволити собі самоусуватися від цих проблем, так ніби то є виключно особиста справа членів сім'ї. Я переконаний, що наша сьогоднішня гостя, як ніхто інший, добре орієнтується в цих питаннях. Тож я хочу представити вам автора Сімейного кодексу України, проекту Сімейного кодексу України, професора, народного депутата України третього скликання Зориславу Васильівну Громовську. Доброго дня, Зорислава Васильівна. Доброго дня. Надзвичайно задоволена запрошенню взяти участь у цій передачі. Дякую вам, що ви погодилися до нас прийти, тому що ви знаєте, наскільки на сьогоднішній день великий дефіцит розмов з людьми, які справді зробили значний внесок у розвиток української держави. А я без перебільшення хочу сказати, що ви одна з таких людей. Тож я одразу, з вашого дозволу, перейду до першого запитання. Чи згідні ви з тим, що міцна держава не може бути побудована без міцної сім'ї? Відповідаючи на це запитання, я насамперед хочу показати читачеві оці дві книжки, які були випущені після того, як Сімейний кодекс почав діяти. До речі, в цьому році вже 15 років, як Сімейний кодекс був прийнятий. Угу. Він був прийнятий в 2002 році, але через різні маніпуляції він набрав чинності тільки з 1 січня 2004 року. Угу. Тобто фактично 2 роки він дрімав. Але Сімейний кодекс є. До нього, правда, внесені були чимало різних змін. Я би сказала, більшість з них абсолютно необґрунтованих, ну, але все одно, Сімейний кодекс є. Сімейний кодекс України, він істотно відрізняється від законодавства сімейного інших держав, і це, власне, дуже приємно. Що стосується сім'ї, немає в суспільстві більш важливої клітинки. Немає. Немає такої субстанції в суспільстві, яка би виконувала таку безліч функцій. І я коли говорю про функції сім'ї, я не кажу перша, друга, третя, четверта, а я всі ці функції висаджую за круглий стіл. Угу. Можна почати звідсіля. Кожна які функції функція? Ви могли би назвати? Не по пріоритету, але от мені дуже подобалося. Мені дуже подобалася думка одного із священників греко-католицької церкви, який сказав, функція шлюбу зробити один одного щасливим. Угу. Я страшенно задоволена, що на кінець ми почали про це говорити. Бо то завжди казали, функція шлюбу це народження дітей. Я не думаю, що так можна говорити. Функція шлюбу – зробити людей щасливими. Щасливі люди народжують щасливих дітей. Ну, очевидно, що щастя – це така фундаментальна категорія в цьому плані. А які ще функції з тих, які за столом сидять круглими, ви могли б виділити? Коли ми кажемо щастя, то це щось таке глобальне, фундаментальне. Щастя – коли чоловік мене любить, а я його. Коли чоловік мене підтримує, і я його. Щастя, коли ми маємо дітей. Це щастя. Одна дитина, друга дитина. Я своїм студентам кажу, повторіть себе тричі. Це ж так просто молодим, правда? Повторити себе тричі. Україна є українці, Україні потрібні українці. Тому і народження дітей. Це функція сім'ї, так? Виховання. Вся справа в тому, що сім'я виконує таку надзвичайну функцію. Сім'я ростить громадянина. Так?
І я чула передачу про те, що сім'я не може виховати патріота. Я категорично протестую проти. Це було, між іншим, в нашій програмі. Це було в вашій передачі. Мені це трошечки було дивно. Ми не ізолюємо виховну функцію сім'ї, так? Але коли ми кажемо, які інституції виховують, то це сім'я. Так. Притому виховують не тільки дітей. Слава Васильовна, ви знаєте, що наші гості, звичайно, не обмежені у висловленні своїх думок, тому, безумовно, дуже добре, що ви почали таку заочну дискусію. Я хотів би її в цьому плані трохи, можливо, продовжити з посиланням на українську конституцію. Вона визначає, що сім'я, дитинство, материнство і батьківство охороняються державою. Я би хотів, власне, запитатися, як можна максимально коректно зрозуміти зміст цієї норми, і в тому числі в контексті такого, наскільки я знаю, досить неординарного для конституційного тексту звертання до батьківства. Чи я не помилюсь, якщо скажу, що була ваша, можливо, ідея записати цей термін в Конституцію? Так, це було 1990 якийсь рік, я вже не пам'ятаю, обговорення проєкту Конституції, пан Люськов у Львові, і я виступаю і кажу, гендерна дискримінація, гендерна нерівність. Конституція передбачає охорону материнства і дитинства. А куди ж батьківство? Як може бути материнство без батьківства? І тому я завжди кажу чоловікам, з яким я зустрічаюся, я кажу, шановні панове, з вас кава. З мене кава з вас кава, Сергій Васильовичу. Батьківство оголошено об'єктом державної охорони. І коли ми іноді кажемо, що ось материнство, такі-то проблеми, але проблеми з батьківством надзвичайно серйозні. Ми колись вважали, що такою нерівною, нерівноправною, здискримінованою є жінка, а виявляється ні. А виявляється, чоловіки живуть менше. Чоловіків, дуже величезна кількість чоловіків деградує під тиском різних проблем. І тому нам треба рятувати чоловіків. І я кажу, що це може зробити жінка. Тільки щоб чоловік дався жінці в руки. Ми сподіваємося, ви не маєте на увазі, що йдеться про політичну якусь складову питання. Жінка у найширшому розумінні цього слова. Чи ви маєте на увазі якогось конкретного політичного лідера? Боронь Боже, і сьогоднішніх жінок, які на політичному олімпі, я би просила, Не братися за цю справу. Тепер, коли мова йде про охорону сім'ї, державну охорону сім'ї, Сімейний кодекс України – це перший кодекс і єдиний в Європі, так, який фактично, не можна сказати, урівняв, але наблизив статус так званої фактичної сім'ї. Зараз дуже модний такий термін – цивільна сім'я, цивільний шлюб. Тобто державний шлюб, поганий термін, державна реєстрація шлюбу і цивільний шлюб. Є різниця між ними, безперечно. Я знаю, що вам закидали, коли ви, власне, пропонували цю норму, що запровадження, такого прирівнювання… Кине суспільство в безодню аморальності. До чого це приведе? Але вся справа в тому, що на той час оці цивільні шлюби були настільки поширеними. Я завжди ставила за приклад моїх сусідів, косівських, які 20 років жили без шлюбу, ніхто про те не знав. У них було двоє дітей, ніхто ж не цікавився, чи ви в шлюбі, чи ні. Тому радянська держава диктувала, якщо так, то будеш мати те, якщо не так, то цього не будеш мати. Сьогодні ми законодавчо визнали право людини на вибір. Ти вибираєш собі форму організації свого сімейного життя. І, до речі, українська правнича філософія дуже багата. Як постелиш, так і виспишся. Тобто, якщо ми погоджуємося на цивільний шлюб, то ми повинні усвідомлювати, що будуть деякі проблеми. Тому думай. Але тут і психологічно.
кожна жінка, ну абсолютно, мабуть, кожна, може 99,99% жінок, які живуть в цивільному шлюбі, щодня думають, а коли він мене покличе до реєстрації. Одного разу на конференції, після того, як я оголосила цю тезу, підходить до мене чоловік і каже, ситуація змінилася. Зараз є чоловіки, які чекають, коли? Поки їм дружина запропонує реєстрацію. Тобто, поважає держава вибір. І держава охороняє сім'ю незалежно від того, шлюбна чи не шлюбна, якщо вона виконує ці функції вперед. Тобто ми можемо зробити висновок, якщо я правильно вас зрозумів, що держава, в принципі, закликає реєструвати шлюб. Звичайно. Але якщо хтось, тихенько, лагідно. Якщо хтось думає, що він, не зареєструвавши шлюб, когось зможе потім утискати в правах, чи йому дасть якісь переваги, то ні. Власне, про це йдеться в першу чергу, правильно? Якщо буде думати, що а, все майно моє, а я їй завтра кажу, вилітаю з моєї квартири, це не так, це не так. В цьому плані, оскільки ми розуміємо, що сім'я, особливо сім'я, яка має дітей, це є величезна відповідальність. Очевидно, як мені видається, для того, щоб не було такого великого ступеня розірваних шлюбів, дуже важливо, щоб рішення про укладення шлюбу, чи то його формою державної реєстрації, чи початок сімейного життя, воно теж не приймалося легковажно. От на сьогоднішній день Міністерство юстиції активно запровадило таку послугу, яка називається «Шлюб за добу». От як ваша думка, ця функція, вона корисна для утвердження сім'ї і охорони зі сторони держави? Чи вона, можливо, створює певні ризики подальшого нестійкого стану? Якщо сім'ї трактувати сім'ю, шлюб, як якийсь такий балаган, то чого ж ні? А чого за добу? А чого не за годину? А чого не відразу? Мені настільки було дивно і смішно, що пан Петренко пропагує оцю їхню ідею як досягнення Міністерства юстиції. Боже борони. Та Міністерство юстиції зробило все для того, щоб спаплюжити сімейний кодекс. А тут на кожному кроці шлюб за добу. Зрозуміло. Я ще хотів би одну сторону, власне, такого правового і конституційного забезпечення статусу сім'ї з вами обговорити, тому що ви почали з того, що все-таки треба до цього ставитися не тільки з якихось нормативних підходів, а з фактичних. Але як ви оцінюєте нещодавну пропозицію, яка була, ми не будемо на цій темі дуже серйозно загострювати увагу, про неї багато говорять, але все-таки не можемо її оминути. А пропозиція Конституційної комісії, яка передбачала змінити норму Конституції, яка передбачає, що шлюб ґрунтується на вільній згоді чоловіка і жінки. Жінки і чоловіка. Жінки і чоловіка, так. Перепрошую. І вилучити от посилання на статеву ознаку двох учасників шлюбу. Ваша думка, особливо в контексті такого європейського, зараз модного тренду в цій частині. Я говорю прямо про одностатеві шлюби. Ваше ставлення. Тут так хочеться сказати, але камера мені не дозволяє. Але я дозволю собі ще раз оприлюднити отаку тезу. Свобода на Заході доведена до абсурду. От я так хочу. От я так хочу. Так? Ну, чекайте. Тобто є якісь закони. Є якісь традиції, є звичаї, які утрамбовувалися тисячоліттями. І тепер Україна, ну то це треба з глузду з'їхати, щоб Україна вважала, що взагалі не треба писати в свідоцтві про народження дитини мати і батько. А ви не побоїтесь, вибачте, що перебив на секунду, що вам закине хтось, що ви говорите про там у лапках духовної скрепи, знаєте, що це більше походить з такої похмурої махрової Росії. Що ви можете от на ці умовно закиди, які я передбачаю, можуть бути на цю тему? Сказати. Знаєте, кожен шукає аргументів своєї позиції. Я маю одні аргументи, ті мають інші аргументи. Але мої аргументи, вони ґрунтуються на тому, що властиве українській нації. Хай чехи собі запроваджують, хай німці,
собі запроваджує. Реєстрація шлюбу одностатева, але Меркель проти. Так, тобто Європа не однорідна. І сьогодні кидати людям отакого кістку розбрати, що давайте реєстрація шлюбу одностатева між двома чоловіками, між двома жінками, я вважаю, що це є. Як мінімум оте слово, так, що я не хочу сказати. Дякую вам за цю позицію. Я, в принципі, та й не тільки в принципі, в деталях з нею погоджуюся. В цьому плані, звичайно, як на мене, на перше місце виходять діти. І таких шлюбів в тому числі. І загалом повертаємося вже до традиційної сім'ї. Так само Конституція говорить про те, що життя людини під державною охороною. І, безумовно, дитинство так само окремо захищається. З якого часу ми можемо говорити про дитину? Чи з моменту її фізичного народження, чи є інша думка? Я була автором книги другої проєкту Цивільного кодексу «Особисті немайнові права». І спеціально, а не випадково, у цій главі не йдеться мова. Зародок, ембріон, плід. Немає таких термінів, а є ненароджена ще дитина. Ненароджена, зачата. От сьогодні зачата, ми вже кажемо дитина, але ще ненароджена. Дехто кіпкує, ну як можна надавати права, це ж не суб'єкт права, є різні права. Є права державні, які записані в книжці, але є права природні, дані від Бога. І якщо сталося так, що у нас почалося нове життя, ми це життя повинні охороняти. І держава охороняє його специфічно, надаючи певні пільги вагітним жінкам, встановлюючи підвищену відповідальність, наприклад, за зазіхання на життя вагітної жінки. Тобто держава охороняє. Але в нас є науковці, які я називаю товстолобі. І не тільки науковці, очевидно, йдеться і про багатьох практиків. Багатьох. Товстолобі. Як можна? І починають моралізувати. Я би хотіла, щоб ми нарешті сприйняли в свідомості, а потім перенесли із свідомості до серця. Право – це не тільки закон. Форм права надзвичайно багато. І Конституційний суд ще в 2004 році на цьому наголосив увагу. Право природне – це право природне. От в цивільному кодексі, в сімейному кодексі є стаття 49 право на материнство, 50 право на батьківство. Це природні права. Я знаю, коли одна дама говорить, о, ми будемо дякувати сімейному кодексу, що сімейний кодекс дав жінкам право на материнство, бо наче ми його до цього не мали. Та природні право закон не надає. Природні права ті, що від Господа, закон закріплює, гарантує, забезпечує. Тому Цивільний кодекс України – це, до речі, єдиний кодекс, в якому записано саме так. Ненароджена ще дитина. І дуже би хотілося, щоб не ми переносили в закон медичну термінологію. Звичайно. А щоб медики підстосувалися під ту термінологію, яка є в сімейному кодексі. В цьому плані, коли ми говоримо про зачату дитину, яка вже з цього моменту набуває певних прав, ми повинні до неї ставитися як до ненародженої дитини. Як співвідноситися? Певного статусу, можливо, так би трошки легше. Легше, добре, я згідний з цим. То все-таки, як співвідноситься цей статус зачатої ненародженої дитини з іншими нормами цивільного законодавства, в тому числі того ж Цивільного кодексу, який фактично передбачає право жінки перервати вагітність до певного строку і, якщо говорити побутовою мовою, зробити аборт?
При написанні цивільного кодексу це питання не було об'єктом обговорення, тому що були основи законодавства про охорону здоров'я. І там чорним по білому написано право на аборт. І тому у статті, яка визначає право на життя в цивільному кодексі, власне, про це йде мова. Право на аборт я називаю правом на гріх. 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 Але держава тобі дає можливість згрішити без покарання з боку держави. Так. Але покарання Господнє, воно є. І от тому би хотілося, щоб кожна жінка, яка вирішує питання про аборт, вона, власне, це усвідомлювала. Причин абортів надзвичайно багато. Але тут ще є одне цікаве, Сергій Васильович. Якщо жінка завагітніла в шлюбі, а питання народжувати дитину чи ні, це ж не таке буденне питання купити щось, а це одне з найважливіших питань сім'ї. І відповідно до сімейного кодексу, усі найважливіші питання сім'ї повинні вирішуватися спільно чоловіком і дружиною. Але основа законодавства про охорону здоров'я вважає, що право на аборт – це виключне право жінки. Тобто, вважаю, це неправильно. Чи можемо ми зараз ствердно говорити про те, що право на батьківство, яке закріплене в Конституції, надає чоловікові можливість ставити перешкоди жінці, батьком дитини, якою він також є, переривати життя зачатої дитини? Дуже гарна, дуже сучасна, своєчасна постановка питання. У нас є прогалини в законі, всі знають, що це таке. У нас є шляхи виходу із цієї ситуації, з цієї прогалини. Це аналогія права. Хоча у нас немає відповідної норми, що чоловік має право звертатися до суду з вимогою, наприклад, заборонити аборт, чи з вимогою після аборту про відшкодування моральної шкоди. Ну, врешті, у нас є пряма норма Конституції, на яку можна посилатися. Верховенство права. Стаття 8. Так. Безперечно. Отже, в цій ситуації адвокати мали би всі підстави для того, щоб експериментувати. Адже, якщо адвокат не постукає, двері ж ніхто не відкриє. Безперечно. Так? А адвокати не пред'являють таких вимог. Бо вони кажуть, така вимога є безперспективна. А я кажу, а ви подайте одну вимогу, другу, третю. Якщо буде подана десята така вимога, то, можливо, нарешті отямляться. Я от ще на питання зачаття дитини у сім'ї хотів трохи з іншої сторони подивитися. Є норма в сімейному кодексі, яка ну, мене так трохи здивувала в свій час, яка передбачає, що небажання жінки чи чоловіка мати дитину, або що ще мене більше здивувало, нездатність мати дитину, є причиною для розірвання шлюбу. Так, може бути причиною. Може бути. Чи не видається вам, ну, чесно кажучи, трохи такою жорстокою ця норма, коли двоє йдуть на цей союз з тим, щоб разом долати спільні проблеми, можливо, неможливість зачати дитину – це і тимчасова проблема, яку можна було б спільно долати, а в даному випадку ну, маємо можливість сміливо, знову ж таки, з посиланням на законодавство, розривати шлюб. Ну, по-перше, це є, так би мовити, диспозиція, будь ласка, так, пред'являє вимоги, суд вирішуватиме. Але якщо ми кажемо, що в молодому віці все-таки природне бажання мати свою дитину, воно домінує. І якщо чоловік не може мати дитину, або дружина не може мати дитину, то я не думаю, що ми повинні би стояти на перешкоді оцього рішення. Розлучитися. Розлучитися як? Спокійно. З повагою. Розумієте? Не через скандали, не через звинувачення, не через бійки, а з повагою. І мені здається, що все-таки це правильно. У молодому віці однією із функцій шлюбу все-таки є народження дітей. В молодому віці. Після 50 років ця проблема вже зникає в більшості випадків.
Ну, от в цьому плані так само от ви згадали про те, що ну, шлюб має не одну сторону. Так? І, як кажуть, в народі від любові до ненависті один крок, і бувають різні випадки. Сімейний кодекс передбачає підстави розірвання шлюбу. Які би ви виділили такі проблеми в українському суспільстві, які найчастіше стають підставами розірвання шлюбу, тому що цей відсоток в Україні досить високий. І за великим рахунком, якщо ми почали з того, що без міцного шлюбу нема міцної держави, ну то з таким відсотком нам сподіватися на таку єдність в цьому плані не приходиться. Що скажете? Причин розірвання шлюбу надзвичайно багато. Але в документах, позовних заявок, в рішеннях суду, як правило, фігурує, не зійшлись характеру. У нас різні погляди на життя. Це так дуже просто. Це фігурує і в особистих поясненнях. Чому розлучились? Не зійшлись. У нас різні погляди на життя. А в чому ж полягають ці різні погляди? Це може бути проблема у сфері статевих стосунків. Це може бути проблема в сфері індивідуальних стосунків. Коли чоловік жінку не називає по імені. Так? Коли чоловік проявляє стосовно жінки ну, різні форми зневаги. Чому? Дуже часто тому, що в його родині була саме така модель поведінки. Він перейняв цю модель поведінки від свого батька. Його батько так навчив зневажати свою матір. Ви згідні з тим, що ті проблеми, про які ви сказали, їх практично неможливо вирішити ні на законодавчому, ні на нормативному рівні. Їх неможливо вирішити там за місяць, за два. Ми, на жаль, повинні розраховувати на суттєвий часовий проміжок попереду і починати з виховання буквально з дитячого садка. Колись давно, коли моя молодша дочка ходила там десь 5-6 клас, а падав мокрий сніг, я приходила в школу її зустрічати. Хлопці оцими сильно збитими сніжками били по ногах і по голові. Все, початок. Це вони нібито так собі жартують. Але це серйозно, це боляче, це принизливо. І отже, мабуть, з дитячого садочка треба все-таки виховувати у чоловіка, не оцю гендерну рівність, Боже, яке воно. А все-таки виховувати того, що чоловік в суспільстві – це щось особливе. І в плані чоловік український має вступити жінці місце. Чоловік український буде дуже добре, якщо не відучиться цілувати жінкам руку. Знаєте, тобто є щось таке, що властиве нашим. Чоловікам. Тобто, від чого іноземці жахаються? Так, на вашу... Чоловік подав плащ, а жінка вже каже, це зазіхання, Боже, кому вона потрібна? Тобто у цій ситуації нам треба залишатися самим собою. Чоловік – це чоловік. Іншими словами, жінка – це жінка. Оцей конституційний міжнародний принцип рівності, в тому числі рівності в подружжі, очевидно, ми не можемо розуміти як прирівнювання за всіма критеріями. І тут я вас дуже сильно хотів підтримати. Дуже часто, останнім часом, ну, можна сказати, частіше, ніж раніше, цю рівність намагаються деякі майбутні члени подружжя, або навіть ті, які вже в ньому перебувають, вирішити через новий для нашого суспільства інститут – шлюбний контракт. По ньому є різні думки в суспільстві. Досі, мені здається, він не до кінця прижився ще. Але ваша позиція з приводу шлюбного контракту, наскільки для українського середовища він є прийнятним та ефективним? Абсолютно прийнятний. Абсолютно ефективний, з потужним історичним корінням. Розкажіть, будь ласка. Так, але то були не такі шлюбні договори, які укладалися між нареченим і нареченою. Їх не було. Їх не було. Так? Або наречена колупала піч, так? А нареченого взагалі не було. А свати домовлялися про придане. Оце був шлюбний договір. Тільки він інакше називався.
і називався «Договір про придане». В цьому ви не бачите те, що найчастіше, власне, закидають даному інституту, якусь завідомо закладену недовіру один до одного. Бо якщо ми говоримо про любов до кінця життя, ну то про який шлюбний контракт тоді говорить? Ви знаєте, про любов до кінця життя говорить в перші місяці шлюбу. А в другий чи в третій місяць шлюбу вже трошечки змінюється ситуація. І, знаєте, шлюбний договір – це, так би мовити, гарантія. Для студентів воно абсолютно не потрібне, бо їм ще нічого. Так? Для багатьох людей, які живуть в квартирі сихівській, маленькій, з маленькою пенсією чи зарплатою, це не актуально. Але у нас є потужний середній клас. У нас є багато багатих людей, хай собі укладають договори, кожному своє. Тому не можна сказати, шлюбний договір – це погано, шлюбний договір – це добре. Залишимо. Я довіряю йому, мені шлюбний договір не треба. Але скільки було Сергійку людей, що довіряли один одному, а через рік або два опинялися ошуканими. І відсутність шлюбного договору їх не врятувала. Від краху не врятувала, так? Але поставила проблеми. Чоловік-алкоголік, пияк, так? Поселився в мою в квартиру дружини. В зв'язку з розірванням шлюбу дружина не має можливості його виселити. І так із тим пияком треба буде коротати життя. Тому в шлюбному договорі це питання може бути вирішено. Зорислава Васильовна, мені самому не віриться, але час нашої програми добігає кінця. Останнє запитання, таке, можливо, узагальнююче, підсумкове. Які ви бачите найкоротші шляхи до того, аби наші українські сім'ї от стали тими невід'ємними елементами великої, могутньої, незалежної української нації? Які кроки для цього потрібно зробити? І що кожен з нас може вкласти в цей загальний казан, у цю велику справу? Перше, усвідомлення того, що любов – це велика праця. Усвідомлення того, що, знаєте, є такий термін – почуття обов'язку засноване на любові. Так? От у вас незабаром народиться друге дитя, так? У вас величезне почуття обов'язку. Ви будете вночі і досвідка вставати. Не з принуки, а з любові до матері цих дітей, до своєї дружини, до своєї дитини. І ось, власне, щоб нами керувало у кожному сенсі почуття обов'язку, засноване на любові. Кажіть гарні слова один одному. Шановні молоді, подружжя, кажіть гарні слова. Мені дуже подобалися слова Ющенка, недавно сказано. Він сказав так, кожен ранок у нас починається з поцілунків і слів «я люблю тебе». Це як чудово. Це як чудово. Так? Тобто навіть якщо вони вчора трошки помирилися, а сьогодні пробудилися і один одному сказав, помимо всього, я люблю тебе, дякуйте за все. Обняв тебе чоловік, подякуйте. Поцілував вас чоловік, подякуйте. Підготувала дружина чисту сорочку чи обід, подякуйте. Це так просто. І Франкові слова, якби ти знав, як много важить слово, а якими словами іноді розкидається жінка до чоловіка, чи чоловік до жінки, вуха в'януть. І мені здається, мабуть, з цього треба почати. Це ж дуже просто. Пробудився, поцілував свого чоловіка чи свою дружину і сказав, я люблю вас, я люблю вас. І жінка мерщій побігла на кухню готувати вам сніданок. Щаслива. Це вам так легко буде коштувати, чоловіки. Просто сказати, я люблю тебе. Ти найкраща на світі, і борщ твій найкращий, і тоді все буде добре. Це була Зорислава Васильівна Ромовська. Дуже дякуємо вам. Дякую вам. Дорогі друзі, якби хтось запитав мене, кого з відомих юристів я вважаю найбільш видатною постаттю, я без довгих роздумів назвав би ім'я митрополита Андрея Шептицького.
хоча далеко не всі знають, що він перед тим, як стати на стежку служіння церкві, отримав блискучу юридичну освіту у найкращих університетах Європи. Більше того, отримав докторський ступінь з права. Саме тому він міг на рівних розмовляти з провідними державними діячами, політиками і правниками того часу, що, власне, митрополит Андрей успішно і робив. Однією з його тез було те, що не окрема особа, а саме сім'я є найпершим і найприроднішим елементом кожного суспільства. У наш час, коли індивідуалізм часто переростає у крайній егоїзм, над цими словами варто особливо подумати. Чого я вам щиро і бажаю. Дякую і до наступних зустрічей.